Вітаю вас на лабораторній роботі номер 3. Тема лабораторної планування завдань проєкту. Для прикладу розв'язання я візьму завдання варіанту 2. Створити проєкт впровадження бухгалтерської системи, призначений для автоматизації бухгалтерії невеликого підприємства, що складається з 10 чоловік. Дата початку проєкту 1 липня 2010 року. Перелік завдань проєкту, їх зв'язку і тривалість наведені в таблиці 3.7. Ось у нас є таблиця з даними, де є назва задач, їхня тривалість та попередники. Спочатку ми в вкладці «Файл» міняємо дату початку проєкту на 1 липня 2010 року. Після цього ми маємо ввести дані з цієї таблиці, тобто назву задань, тривалість та попередники. Це робимо так само, як ми робили на попередній лабораторній. Після того, як ми ввели назву завдань та тривалість, ми виділяємо цей стовпець та задаємо автоматичне планування. Тепер нам потрібно записати попередників. Тому повертаємося знову до таблиці та переписуємо дані. Після того, як ми ввели попередники, ми повертаємось до таблиці. І нам потрібно ввести фази та віхи. Взагалі, що таке фази, а що таке віхи? Віхи – це завдання, які мають нульову тривалість. Це, наприклад, завдання початок проєкту. Вона має тривалість 0. А фази – це, так можна сказати, частини, на які ділиться наш проєкт. Наприклад, у нас є фаза вибір системи, яка включає в себе такі завдання, як вивчення ринку бухгалтерських систем, складання вимог, консультації. І закінчується фаза тим, що вибір завершений. Так, як задавати фазу? Ось наша назва фази. І ми тепер виділяємо всі завдання, які стоять після неї. І знижуємо рівень. Тепер утворилась фаза вибір системи. Тепер створимо фазу придбання ПЗ. Від 9-го завдання до 12-го. Так, як показано ось тут. І так, використовуючи таблиці, ми створюємо і решту фаз. І так, ми створили фази. Тепер наш проєкт поділяється на фази. Ми можемо їх згорнути і побачити всі фази нашого проєкту. Ось приблизно так. Тепер нам потрібно виконати ще 4 завдання. Так, перше завдання. Між завданням 10 та 11 встановити затримку 5 днів, необхідно для проходження безготівкової оплати. Шукаємо завдання 11. Клікаємо два рази лівою клавішою мишки на 11 завдання. Натискаємо попередники. І тут в стопці очікування пишемо 5. Тепер у нас є затримка в 5 днів. Ось тут вона показана. Між завданням 21 та 22 встановити затримку в 7 днів. Шукаємо завдання 22. І тут ставимо 7 днів. Встановити тип зв'язку між завданням 41-47, початок-початок і затримку в 5 днів. Завдання 47. Клікаємо на нього. Ось тут ми міняємо тип на початок-початок та ставимо затримку в 5 днів. І останнє завдання – встановити обмеження для завдання 42, обмеження на раніше 1.01.2011. 42 завдання. Додатково. Тип обмеження не раніше ніж. І вставимо дату. На цьому ми завершили виконання третьої лабораторної роботи. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступних лабораторних.